Подібного розвитку подій, здається, не очікували і в залі міжнародних прильотів аеропорту нашого міста, двері якої ще на час оголошення прибуття рейсу були міцно зачинені на замок з ланцюгом. Зрештою, таке прискорення, якнайшвидше потрапити у коло сім'ї, коханих і друзів, пов'язане не тільки з бажанням пасажирів, але й з тим, що при польоті з заходу, у нашому випадку Малаги на схід до Дніпропетровська, земля обертається назустріч літаку. Таким чином скорочується час. Другим важливим фактором є і те, що вітри у переважній своїй більшості дмуть з заходу на схід, чим додають швидкості повітряному судну. На борту такого чартерного рейсу з Іспанії авіакомпанії «Роза вітрів» з делегацією футбольного клубу «Дніпро» того вечора не виявилося трьох пасажирів. Чегринського, який знову подався до друзів у Барселоні, звідки самотужки буде діставатися Анталії, і Лаштовки та Бруно Гами, які вирішили зазирнути до рідних домівок. Першим традиційно з'явився Безус, у якого з власного багажу зазвичай невелика торбинка. Далі пішли Лучкевич та інші. Папугує зустрічали друзі-співвітчизники. Натомість Матоса цього разу, на відміну від попередніх, коли збиралося все сімейство, ніхто. Звісно, найбільше кортіло задати запитання Селезньову. Адже з'явилася інформація про те, що минулого тижня він мав телефонну розмову з власником і президентом Дніпра, який пообіцяв цими днями розпочати погашення заборгованості. Це все правда. Ну і що він пообіцяв? Ну, що все буде добре. А коли це буде добре? Ну, зараз. Ну, це говорить, що... Все будет хорошо, значит, все будет хорошо. Я ему верю. Конечно, есть определенные, да, эмоциональные проблемы, но у всех сейчас в этой стране есть проблемы, так что я не думаю, что сильно стоит обращаться. Загалом же, підсумував він, додому команда повертається з гарним настроєм. Разом з партнерами вони плідно попрацювали протягом тренувального збору. Почав з'являтися, хоча і наближений, малюнок колишньої гри, з яким прийшли і перемоги у контрольних поєдинках з суперниками непоганого рівня. Хороше настроєння, відлічний збор. Ну, розумієте, що на збори ігри не настільки важливі, щоб виігрували всі ігри на збори. Да? Це не настільки важливо. Важливо то, щоб були офіційні ігри, щоб були. Хороший збір, в принципі, те, що ми планували, ми виконали і зіграли контрольні матчі, виконали всю роботу по тактичній підготовці, так що команда вже десь краще виглядає, ніж на перших зборах. Ну, ще є третій збір. Далі Марун Богданович розповів про майбутні локальні зміни у складі своїх підопічних, з яких він вже встиг сформувати перелік виконавців, хто вирушить на заключний тренувальний збір до Туреччини. Напевно, Петров з нами не поїде, хоча він залишив приємне враження. Ну, є деякі нюанси, що ми не можемо його взяти. А Чигиринський? Чигиринський, так, буде. Буде... Назаріна, Адам'юк, надіємося, що з нами поїде. Так що, ну, в принципі, ми з складом оприділилися. Основне, ну, чекаємо ще на Ротаня, що він підійде, Матеус. Так що. Із молодих ігроків, ну, так понимаю, що Назаріна лучше всіх проявиться. Так, Назаріна, я думаю, що Назаріна буде з нами. Так що він себе досить непогано проявив, ну, а далі все від нього залежить. На завершення нашого спілкування наставник нічого не зміг сказати про те, що очікує команду найближчим часом. Я знаю те саме, що ви, що нам обіцяли погасити всі заборгованості. І на рахунок Єврокубків мені нічого не відомо. Ну, наскільки я знаю, зараз і Русул, і Стеценко знаходяться в Швейцарії. Так що, ну, напевно, вони щось приїдуть і скажуть нам.